визначити краще спортивне село Житомирщини та популяризувати розвиток спорту з-поміж об'єднаних територіальних громад. Саме це стало основною метою обласної спартакіади, де учасники різного віку демонстрували свою професійну майстерність у різних видах спорту. Дякуємо, в першу чергу, організаторам за такі змагання. Вони необхідні, їх повинні проводити. Дякую нашим спортсменам сільським, ви у нас найкращі. І, думаємо, будемо здобувати нові здобутки. Які плани на майбутнє? На майбутнє їдемо на Україну, призове місце здобуваємо. Спортсмени змагались за першість у перетягуванні канату, змаганні з шахів, шашок, футболу та настільного тенісу. Проте найбільше вболівальників та організаторів вразили змагання з гирьового спорту, де один з учасників встановив рекорд змагань. Чоловік підняв гирю вагою 24 кілограми 170 разів. Приємно те, що рівень майстерності наших спортсменів, які саме проживають в сільській майстерності, досить таки високий. Ми побачили гарні футбольні зустрічі, в змаганнях з ігрового спорту, гарні результати. Ми бачили цікаві композиції в грі в шашки, гарний розвиток гру в настільний теніс. Тобто я вбачаю перспективу проведення даних змагань. Місцеві керівники зазначають, що розвиток спорту у селах дуже важливий, адже протягом спортивних свят учасники демонструють високий рівень фізичної підготовки та бажання розвиватись. Такі змагання потрібні перш за все для територіальних громад, які у нас створюються, які набираються саме досвіду у розвитку фізичної культури і спорту. І дуже добре, що наше обласне фізкультурно-спортивне товариство «Колос» організовує саме такі змагання для розвитку фізкультури і спорту, різних видів спорту, саме для сільських громад, для села. Переможці отримали нагороди, а організатори заходу висловили сподівання, що саме сільський спорт розвиватиметься, а кількість учасників щороку збільшуватиметься. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.